Упередень свята перемоги народний депутат Богдан Губський особисто привітав більше 3 тисяч жителів Черкаського та Золотоніського районів. На Золотоніщині нардеп побував у селах Богдани, Каленики, Броварки, Плешкані, Підставки і Коврай. У межах програми патріотичного спрямування «Прапор перемоги» народний обранець передав у кімнату слави села Богдани точну копію стяга, здійнятого 1 травня 45-го року над Рейхстагом. Копія прапора перемоги ідентична з сертифікатом згідно закону України. У селі Каленики Богдана Володимировича зустрічають радо. Калениківцям нардеп Губський відомий своїми добрими справами. Він ніколи не забував про освіту. Він надавав гранти для обдарованої молоді для навчання в престижних вузах. Він поздоровляв завжди учнів, навіть маленьких сіл, з такими святами, як Різдво Христове, як початок навчального року. І в наш час, коли такі питання, як патріотизм, як гордість за державу, не завжди знаходяться на високому рівні, для молодого покоління дуже важливо знати своє минуле, свою історію. Наступне село – Плешкані. Гостям свята приємні хвилини дарують артисти зі столиці. Солісти ансамблю Національного академічного хору імені Вірьовки прибули до села на запрошення депутата. Вокалісти потішили селян майстерним виконанням військово-патріотичних пісень. У селі Підставки Золотоніського району подарований прапор перемоги встановлять біля обеліска. За словами голови Ради ветеранів села Дарії Киви, пам'ятний стяг стане у нагоді під час святкового параду. У багатьох селах нардеп Губський не вперше. Мета візитів народного обранця – спілкування із сільськими людьми, вирішення їхніх нагальних проблем. Я хотів би справді висловити слова величезної вдячності нашим батькам і дідам, які воювали на полях фронтів для перемоги, які в тилу працювали, щоб наблизити перемогу, які не дожили до сьогоднішнього дня, які живуть сьогодні, які бережуть пам'ять наших батьків і дідів. Я можу сказати, що справді ті проблеми, з якими до мене звертаються ветерани Великої вітчизняної війни, інваліди, загалом пенсіонери, вони повинні бути вирішені. І я думаю, ті законодавчі ініціативи, які я даю, вони справді покращать життя ветеранів, які сьогодні малозабезпеченими. Раді бачити депутата Губського і у селах Черкаського району. Геронимівка, Будище, Байбузи, Яснозір'я, Софіївка, Кумейки та Свидівок. Таким є маршрут нардепа. Ми в прошлому році перезахоронювали воїнів, десантників у селі, і ми шукали цього прапора, у нас не було. Ми дуже вдячні за сьогоднішній цей прапор перемоги. Особливо радіють прапору перемоги у селі Будище. Віднині подарований нардепом стяг майорітиме у тамтешньому музеї історичної пам'яті. Творець та хранитель музейної кімнати Микола Нестеренко. Полковник Нестеренко, бувший командир зенітно-ракетної дивізії, проживає в селі Будище Черкаського району. Він своїми руками у вільний час сам особисто створив історичний дома-музей. І цей музей абсолютно чітко виконує свою функцію. Патріотичне виховання молоді, школярі туди ходять. Це може бути прикладом таким чином, як ми шануємо пам'ять наших ветеранів. Як людина військова, для мене це дуже цінний подарок. Я з повагою відношусь. Він, звичайно, буде стояти в музеї. Оригінал прапора зберігається у музеї в Москві. Прапор перемоги – це штурмовий прапор 150-ї ордена Кутузова 2-го ступеня Ідрицької стрілецької дивізії. Цей прапор був встановлений на будинку Рейхстагу о 3-й годині ночі 1 травня 1945 року. І цей прапор є символом того, що наші батьки і діди віддавали своє життя за те, щоб могли ми сьогодні жити і працювати. Копії стяга нардеп передав школам, музеям та ветеранським організаціям Золотоніського і Черкаського районів. Поїздки депутата на Черкащину тривають. Побачити прапор перемоги на власні очі та насолодитися концертом військово-патріотичної пісні зможуть ще багато черкаських селян. Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, Роман Буша, Віка Новини.